30 серпня на території меморіального комплексу біля каплички в центрі Сміли кипіла робота. Волонтери міського центру для сім'ї, дітей та молоді запропонували допомогу організаторам саду «Алеї Мамина весна». Разом цього дня вони висаджували самшит та встановлювали лавочки для перехожих. Ініціативна група під'їхала до мене, коли ми тут працювали з Водяним, і запропонували столику до Дня Незалежності, до Дня Прапора. І ви бачите, активно йде робота, мені дуже це приємно. І схвильовано. Ми сьогодні хочемо повисаджувати самшит, де він випав, тому що жара і так далі. І ми дякуємо місцевим жителям, які відгукнулися і подарували нам самшит. Пані Надія, прізвища не знаю. І, звичайно, перед цим молодь поїхала в ліс, назбирала кори і для мульчування. І ми підливаємо і робимо все згідно агротехнології. Для волонтерів Сміла допомога організаторам саду «Алеї Мамина весна» стала можливістю не лише долучитися до доброї справи, а й таким чином упорядкувати ще один куточок рідної Сміли. Ми з нашими волонтерами долучилися до такого класного проекту. Ми вирішили трошки облагородити наше місто, тому що кожного дня, коли ми тут проходимо, ми хочемо бачити красу. І ми вирішили, що ми можемо зробити це тільки своїми руками. Старший наставник смілянських волонтерів Євген Матвієнко запевняє, роботи запланували багато, з нею впораються. Та головне – підтримка містян і консолідація зусиль, щоб усе це зберегти. Хочемо покрасити дерева, якщо вистачить нам фарби, встановити лавочки, дві штучки. Єдине, що ми не змогли собі дозволити, так це ми не могли знайти урну, щоб поставити до лавочок, хоча б одну. Тому я, певно, звертаюся до небайдужих, щоб допомогли. І, певно, до місцевих підприємців звертаюся з приводу того, щоб хоча б перший час вони поливали самшит, щоб наша праця не була марною. Сад «Алея Мамина весна» у Смілі боятиме щороку. Принаймні для цього його організатори роблять усе можливе. Та найголовніше, щоб ті, на честь кого він висаджений у Смілі, не були забуті і постійно відчували турботу, повагу і підтримку суспільства. Сьогодні таким чином ми вирішили підтримати матерів загиблих воїнів АТО, але ми знаємо, що для них важлива увага. Тому я думаю, що ми розглянемо питання на рахунок того, щоб їх відвідувати, тому що зараз для них дуже складний час. Багато з них втратили, можливо, навіть і не одного сина. Тому можна навіть влаштовувати якісь перші вечори, запрошувати їх, говорити про це. Для них це важливо. Їм потрібна підтримка, тому що це все ж жінки.